Одной з перших на свой виборчий участок номер 16, розміщений у 27-й гомельській школі, віддати свій голос за кандидата прийшла Галина Павлянок. Народна артистка Республіки Білорусь, лауреат премії президента за духовне одраження, до поступлення у музичне училище вчилася у гэтай установі. Галина Павлянок каже, що останні 20 років живе неподалік і завжди приходить на вибори різних узроўняў. Приємно, що менавіта у свою родную школу, з якою зв'язано стільки радісних успамінаў дзяцінства. Для кіраўніцтва установи візит вядомой гомельской артистки так само гонор. Як невеликий знак удячности – оригинальная кветковая композиция. Подчас интервью размова об тым, что каждый человек повинен иметь тривалую громадянскую позицию. Так само Галина Павлянок жадая достойным кандидатам перемоги и удачи у працы для корысти краины и каждого яе громадянина. Мы надеемся, что наши кандидаты в депутаты будут очень хорошо работать в плане обновления чего-то, приносить, вносить что-то новое, полезное для нашей страны, для людей.